країни, ні слава, ні воля, ще нам право в Україні. Усміхніться, доля, звірнуть наші вороженьки, як роса на сонці запанує. І ми, браття, у своїй сторонці душу тіло ми положимо за нам, що свободу. Браття козацького роду, душу тіло ми положим за нашу свободу. Покажу, що ми браття козацького. Слава Україні! Слава Україні!